Офіційне закриття фестивалю розпочалося із виступу кам'янець-подільського гурту «Запаска». Після півторигодинного виступу перейшли до оголошення та нагородження переможців міжнародного фестивалю «Бруківка». Перемогу у номінації «Соціальна реклама» на політичну тематику здобула Дар'я Загребельна із Дніпра. Це перша перемога на цьому фестивалі. В минулому році ми попали до шат-листа, але перемогу не здобули. Проте в цьому році це вже перемога, і я неймовірна щаслива з цього. Дар'я додає, продовжить рухатись у цьому ж напрямку. Мені дуже подобається знімати саме соціальні ролики. В них можна закласти безліч смислів. І тому, як на мене, це дуже цікаво. Але в майбутньому планую ще перейти на короткий метр, а згодом, можливо, на повний. Одразу кілька номінацій здобув фільм Олександра Денисенка «Тарас. Повернення». Це була прем'єра, цей фільм на цьому фестивалі. Його довго не випускали, півтора року. Фільм називається «Тарас. Повернення». Це невідома сторінка з життя Тараса Григоровича. Він оповідає про невідому сторінку з життя Тараса Григоровича. На засланні, коли він отримує листа про звільнення, насправді ще не звільнений і відбуває страшні покарання, муки, але все зносить і досягає свободи. Усі роботи ретельно відбиралися, розповідає член журі міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Віталій Гордієнко. Висунуто такі критерії. Ну, насправді все просто, як і на кожному фестивалі, як і в кожному конкурсі, тобі просто потрібно бути найкращим. Всього того. Це один критерій, найважливіший. Найкращим – це потрібно бути найкращим в режисурі, найкращим сценаристом, найкращим операторською роботою. Тобто все вкупі в цьому синтезі дає якийсь отакий результат, який, в принципі, дозволяє тобі бути найкращим в своїй номінації. Високоякісні роботи. І тому журі дуже тяжко працювати, тому що ми вибираємо між кращим і найкращим. Цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 роботи молодих режисерів з України. Четвертий кінофестиваль планують зробити масштабнішим, ніж попередні, розповідає директор міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» планувався за 12 місяців. Одразу ж після понеділок, після завершення другого. Я думаю, підготовка до четвертого не буде чекати довго і скоро буде цікавий анонс. Нагадаю, Суспільний мовник ЮА «Поділля» – генеральний партнер кінофестивалю «Бруківка». Андрій Гумен, Катерина Шевчук. Новини на Суспільному. Хмельниччина.